Активне дозвілля у центрі Тячева. Скейт-парк став чи не найбільш відвідуваним місцем серед молоді. 3 роки тому амбітні спортсмени міста звернулися до міськради із пропозицією облаштувати дитячий скейт-парк. За нами тільки було це забезпечення транспорту. Тобто їм пішла така співпраця. Ми їм допомогли, а вони відповідно взяли на себе зобов'язання про те, що вони будуть його встановлювати і демонтувати на початку-кінці сезону. Вартість придбаного інвентаря склала майже 200 тисяч гривень. Місцеві такі атракції радіють. Це ще один спосіб для дітей провести активне дозвілля та прикувати любов до спорту. Та користувалася на роликах, також на скейті каталася. Дуже класно на роликах, на скейті, от катаються на велосипедах також. Тут багато цих, як ми називаємо, райдери. Я бачила, тут багато діточок. По дорозі не можна тут кататися, а тут спеціально для них зробили таке. Зустрічали, діти люблять тут проводити свій час. Ми дуже раді. Майданчик, гарно тут. Нещодавно основу майданчика оновили травмобезпечним покриттям. Опісля облаштують рампи для скейтерів та ролерів. Було запропоновано, щоб трошки додати кольорової такої гами, щоб воно не було одноманітним. Ми приблизно підлаштовували їх так під ті самі скейт-фігури, котрі є. У міськраді такі заходи вважають необхідними для підлітків. Поза як спортивна молодь – одне із пріоритетів розвитку Тячівської громади.